У 98-й школі за парти не сіло більше сотні дітей. У їдальні навчального закладу отруїлися школярі. Потім я в 6-10 годині мене тошнило. Я потім рвала. Вчора мої однокласникам, після того, як вони поїли в їдальні, їм стало погано, животи боліли. Я в їдальні не харчувалася вчора. Дитина пожалілася на білі животі, почалася рвота. І зараз на даний час температура 38 градусів. Вже поспілкувавшись з батьками, це не тільки одиничний нас випадок, це масовість. І тобто якесь або харчове отруєння, щось зі школи. Комісія є створена із управління освіти, викликали санстанцію, працівники лабораторії беруть відповідні проби води з продуктів, які вчора діти споживали, а це була гречка і сосиска. Ну, будемо чекати результатів досліджень і причин того, чому сталася така річ, що так багато дітей скаржиться на погане самопочуття. Перший раз таке отруєння в школі, але мене дивує те, що вже другий рік підряд виграє тендер приватний підприємець пані Юля. Що за 2 роки я не маю жодної скарги на харчування. Що ми вже рік намагаємося відстояти право батьків брати участь у тендерній комісії. Наразі, власне, батьків не допускають, але це є, ну, на нашу думку, це є помилкою, так як, власне, ніхто краще не може знати, тобто з батьків, ну, і контролювати цей процес, чим харчують дітей у школі. Тобто можливість того, щоб батьки слідкували як за обраним тендером, тобто якщо підходить харчувальник, то звичайно, тобто це плюс, хай він харчує далі. Якщо ні, то батьки повинні брати в тому участь і казати, тобто змініть нам іншого, так як цей харчує погано. Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.